Ну, сьогодні багато питань, насправді важливих. Це і питання землі, це і питання створення ліквідації будинку культури на моєму окрузі. Ну, багато, важко виділити щось, відокремити щось одне. На сьогоднішній сесії для мене є найважливіших два питання. По-перше, це питання щодо неправдивої інформації, яку озвучив пан Каспрук, який займається словоблудством, не робить нічого корисного по факту для громади міста, а тільки перекручує факти. І друге питання – це питання землі добробуту. У нас сьогодні самі важливі питання. Трудно сказати, але, напевно, питання про бюджет, напевно. Питання. Для мене всі важливі питання, я не виділяю ніколи з якихось, готуюсь до всіх постійно. Для нас всі питання головні. В першу чергу для мене дуже важливо те, що відбувалося вчора, ці події в Кіслинському районі. І це не тільки в Кіслинському районі, а йде питання про ремонт на сьогоднішній день доріг. Його треба ставити. Виділення не місто має. Я говорю, місто це не краще. Місто таке сама ситуація в місті, як і в інших районах. Я писав звернення до прем'єра, писав до губернатора і отримав відповідь, що будуть приступати до ремонту. Дуже приємно бачити журналістів на сьогоднішній сесії. Доброго вас вітаємо в Чернівцях. Да, дякую. Ну, до речі, я вам хочу сказати, я стараюся, коли я перебуваю в Чернівцях і відбувається сесія, завжди бути на сесії, для того, щоб зрозуміти, що відбувається в місті, які приймаються питання, як працює депутатський корпус. Ми зустрічаємося на рівні Верховної Ради і там розповідаємо, яким чином працює обласна рада, місцева рада, міська рада і так далі. А які питання для вас сьогодні найважливіші? У мене порядок денний, я хотів би почути, які питання розбираються, як вони вирішуються по порядку денному, чи все правомірно, як себе ведуть одні депутати, другі депутати з точки зору етики, з точки зору взаємного спілкування. Будете тільки слухати чи будете виступати? Якщо будуть такі питання, які потребують виступу, з задоволенням дам свою оцінку питанню. Питання про передачу земель Альянс Інвест до комунальної власності міста Чернівців, до територіальної громади і передача їх постійне користування міському торгівельному комплексу «Калинівський ринок». Це питання бюджетоутворююче, це питання всіх чернівчан, і це питання, яке сьогодні хвилює весь депутатський корпус. Я вважаю, що, в принципі, колишні землі колишнього добробуту. Тому що ті землі не використовувалися так, як потрібно, вони не приносили користь громаді міста. Власне, якщо ви знаєте, то він завжди реєструвався як виставковий комплекс і податків взагалі не платив. По таким приблизним підрахункам, це як мінімум 8 мільйонів гривень не заплачено. А зараз ці землі використовуються знову ж таки не так. Тому наша задача як депутатів, котрі вважають, що місто має отримувати кошти, передати їх Калинівському ринку. Місто буде заробляти. Ну, ви знаєте, кожне питання, яке проходить на сесії, що стосується територіальної громади міста, міста Чернівців, це питання, про які потрібно обговорити, потрібно вивчити, і воно має бути не на користь тільки територіальній громаді міста. Ну, я думаю, що те перше питання, яке є, то воно супер важливим для міста є. Це земля міста, невідомо, як вона використовується, який зиск має місто від того, що він таку землю має, і, як кажуть, інші люди нею користуються. Оце є, я вважаю, дуже важливо. Всі питання, на які приносяться на сесію, всі найважливіші. Для мене це перша сесія «Добрий день», до якої я практично не готова, тому що в мене були дуже великі напряги на роботі, я просто не встигала. Я навіть на комісії, перший раз на комісії не була на своїй постійній, так що даруйте.